Це 90 хвилин, яких ми досліджуємо події, які впливають на нас сьогодні, впливатимуть завтра. І ми говоримо про постать Михайла Булгакова. Це письменник, який багато писав про той час, він писав про радянську країну, але при цьому він народився в Києві. І саме це викликає багато дискусій. Тобто він все ж таки український письменник, чи радянський, або російський. Це ми далі з'ясовуємо і маємо таку можливість поговорити вже у студії з Тарасом Кремінем. Це уповноважений, державний уповноважений захисту державної мови. Вітаю вас, пане Тарасе. Вітаю, добрий вечір. Ну що ж, ви принесли оці висновки Українського інституту національної пам'яті. Що ви, до речі, думаєте про те, що вони врешті визначилися з тим, хто є Михайло Булгаков? Ну, я би, напевно, на вістрі нашої сьогоднішньої дискусії поставив би питання ідентичності, культури, цінностей і тих речей, складників нашої історичної пам'яті, культури, які нас об'єднують, роблять нас сильнішими. І справді дають нам велику надію на те, щоб в нашому демократичному українському суспільстві, яке демонструє свою консолідацію, незламність, ми знайшли би ті відповіді, за якими нам би справді не було соромно. Я народився в Миколаєві, де і по сьогоднішній день є в повітрі настрої царських, радянських часів, де з великою бережністю перейменовують вулиці, де досить легковажно ставляться до переосмислення минулого, нинішньої історії, прислові козацькі часи, період Великого Литовського князівства, зруйнування Січі, Олешківська Січ, яка фактично була окупована вже в нинішні часи нинішніми ординцями. Це якраз ті компоненти, які в розумінні постімперських комунікації, інтерпретації потребують сучасного осмислення, звичайно, у фаховому середовищі, точно не в соціальних мережах. Місто Миколаїв було названо, до речі, 1788 року, хоча відповідні укази імперського часу з'явилися трошки пізніше, якраз, і вони були пов'язані із Днем Святого Миколая, зимового, на день якого було захоплено військами, у складі яких були, звичайно, російські гренадери, були, звичайно, українські козаки, Антін Головатий тощо, Сидір Білий, турецької на той момент фортеці Очаків. Тому все, що відбувалося за останні 2,5 століття, від часу спалення Батурина, заживо знищених і дітей, і людей старшого покоління, викреслення української історії анафеми Іванові Мазепі, до так званого освоєння або анексії Північної Причорномор'я, це те, що в якійсь мірі повторюється, тому що ми не закрили і не перегорнули сторінок нашої історії, ми їх не засвоїли, і вони до нас повертаються бумерангом, і більше, і все більше б'ють і по нас, і по нашому майбутньому. Але історія з Булгаковим, і з музеєм Булгакова, його спадщиною, визнанням його чи то уродженцем Києва, чи то російським письменником, вони якраз спонукають і до ширшої дискусії, і залучення, відповідно, фахівців. Ви знаєте, я з великим інтересом прочитав і висновки Українського інституту національної пам'яті, а хочу наголосити, що буквально вчора було 9 років з того моменту, як Верховна Рада 8-го скликання, у якій я працював, проголосувала декомунізаційний пакет реформ. Не буду повторювати, як це відбувалося, і скільки насправді було зроблено для відновлення історичної пам'яті, це справді так. Але хочу нагадати, що Український інститут національної пам'яті, який свого часу очолював академік Ігор Юхновський, хто стояв біля витоків української незалежності, а сьогодні очолює учасник бойових дій Антон Дробович, кандидат наук. Український інститут національної пам'яті є центральним органом виконавчої влади, діяльність якого спрямовується, координується Кабінетом міністрів через Міністерство культури та інформаційної політики, які реалізує державну політику у сфері відновлення та збереження національної пам'яті українського народу. І, власне, висновок, про який активно обговорюють в різних медіа, називається «Щодо належності об'єктів, географічних об'єктів, назв юридичних осіб, пам'ятників та пам'ятних знаків, присвячених російському письменнику Булгакову, до символіки російської імперської політики». Ось там документ, роздруківка, де у висновках
стоять підписи 9 експертів. І висновку звучить наступне. На виконання закону, експертної оцінки, аналізу творчості, біографії і так далі по тексту кожен охоче може ознайомитись. Йдеться про те, що з огляду на викладене вище, об'єкти, географічні назви Юросі, пам'ятники, пам'ятні знаки, присвячені Булгакову, відповідно до частини 1 статті 2 закону, містять символіку російської імперської політики, а подальше використання імені Булгакова в назвах географічних об'єктів Юросіб, перебування в публічному просторі встановлених на його честь пам'ятників або знаків є пропагандою російської імперської політики. Тобто розмова йде про те, що інститут не рекомендує і наводить аргументовані висновки називати нові об'єкти топоніміки або інші географічні об'єкти іменем Булгакова, а ті, що вже названі, вони підпадають під декомунізаційні, деколонізаційні закони, які треба виконати. В той же час я проаналізував, звичайно, і позицію літературного музею. На превеликий жаль, я не побачив жодного прізвища авторів. Документ під назвою «Позиція літературного музею Булгакова стосовно фахового висновку щодо належності далі по тексту до символіки Російської імперії». Вони вважають таким, що він не є експертизою повною мірою, є емоції, є фрази, які мають оціночне судження, там і так далі, так далі, так далі. Але хотів би наголосити на одному. Все, про що ми говоримо, це про суб'єктність, це про позицію, про державницькі погляди і виконання закону. Цей музей є в структурі музею історії Києва, який є комунальною власністю громади української столиці. Тобто фінансуються такі заклади, відповідно, підтримується державницька позиція на прикладі конкретної установи, пропонується експозиція, яка висвітлює речі, які, на думку громади, яку очолює міський голова, так, як вони це все уявляють. Хочу нагадати, що музей був заснований 91-го року. За ці роки не тільки Україна, світ змінився. Київ заговорив українською мовою, змінилася шкільна програма. Тобто чиновники проявляють державницьку позицію і про них, і про їхню активність, їхню діяльність знають в усьому світі. В Україні 11-й рік війна. І справді всі ці компоненти, вони є надзвичайно важливими, які викреслювати, звичайно, з цього всього не можна. Києву, звичайно, пощастило з тим, що він має справді блискучий бюджет, як для музею історії Києва. Справді проводиться колосальна робота. Я працюю в центрі міста, на Хрещатику. І наша установа, і мій колектив з великим інтересом відвідує окремі позиції. Але хочу наголосити наступне. Є декілька міфів, які варто було би спростувати. Ніхто не забороняє читати, досліджувати, вивчати. І тим паче, ніхто не викреслює Булгакова із історії Києва, із історії України. В висновках Інституту національної пам'яті і в коментарях науковців, яким я довіряю, я сам є науковцем, кандидатом наук, йдеться якраз про те, що повинно відбутися переосмислення життєпису кожного, кого свого часу, з тих або інших причин, завели до культу. Не може бути культу, чи то Булгакова, не може бути культу, там, скажімо, інших письменників, незважаючи на своє походження. В кожному регіоні є своє, це по-перше. По-друге, якщо ми говоримо про дослідження творчості, ми не повинні його виривати з контексту. Справді, кінець 19-го, перша третина 20-го століття, вони неймовірно трагічні, і вони колосальним чином позначилися на українській історії. І ми прекрасно розуміємо, що в період Української революції відбулися тектонічні зміни і всередині нашого суспільства, і з боку наших міжнародних партнерів. І, на превеликий жаль, Радянська імперія йшла косою по долях мільйонів людей. Третій важливий складник, про який так само треба говорити. Я був причетний до багатьох тектонічних змін, починаючи з 20-го року, і вони стосувалися, в тому числі, і оновлення змісту шкільних програм. Тому в шкільній програмі, наскільки мені відомо, є частина творів, а в даному випадку я кажу там про «Собаче серце» Булгакова. Є. Звичайно. В курсі зарубіжної літератури. Його треба прибирати.
І ніхто не забороняє. Але ми не займаємося програмою. Я не є експертом Інституту модернізації змісту освіти, але я точно знаю, що з початком повномасштабного вторгнення позиція міністерства була непохитною. 40% текстів російських авторів, які складали основу курсу зарубіжної літератури, було переглянуто. Заміна стосувалася письменників, які останніми десятиліттями стали лауреатами Нобелівської премії, хто стали стовпами, лідерами в окремих сферах, галузях тощо, і, що найголовніше, переклади. Якщо подивитися на Булгакова в розрізі доступності українською мовою, то можу сказати, що не так багато і перекладено Булгакова українською мовою. Не так багато і перекладено. Не всі володіють російською мовою. Так сталося в Україні. Так, а треба нам знати Булгакова? От дивіться, я от, насправді питання дуже просте. Питання популяризації, переосмислення – це в тому числі і розуміння тексту, розуміння контекстів і вироблення відповідних оцінок тієї або іншої позиції. Тому питання Булгакова – це той наріжний камінь, це той Рубікон, який громада Києва повинна перейти і зробити для себе висновки. Тому що розмова йде про комунальну установу, яка фінансується за рахунок місцевого бюджету. Є питання самого Булгакова. Що стосується висновків, я абсолютно довіряю позиції Інституту національної пам'яті. Висновки, можливо, є недосконалими. Почасти вони є емоційними. Наскільки мені відомо, найближчим часом Інститут підготує додаткові роз'яснення стосовно і своєї першої позиції, і позиції літературного меморіального музею для того, щоб бути зрозумілими, для того, щоб не було жодних дискусій. Я навіть не виключаю того, що відбудеться зустріч, скажімо, керівництва музею історії Києва, можливо, фахівців Українського інституту національної пам'яті. Просто музей захищає своє життя, своє існування по великому. Насправді розмова не йде про закриття. А про переосмислення це треба робити обов'язково. Звичайно. Дивіться, я хотів би вас запитати, ось от ви самі зачепили тему перекладання, і от я чув багато таких от версій в Фейсбуці, принаймні про це вже тиждень просто Фейсбук, принаймні моя бульбашка фейсбучна не затихає. І я бачу отаких, що треба, наприклад, перекладати Булгакова, треба його майстра Маргариту перекласти українською мовою, і щоб його більше читали. У мене питання, навіщо? Ну от серйозно, ви читали, напевно, читали. От ви, як людина, що можете, як науковець, його треба знати. Кому він зараз потрібен? Він же ж намагається нас перенести в контекст 30-х років Радянської імперії, яка тільки починала будуватися, Сталін, це все, те, що просто жахіття, які там були. Це ж ми там бачимо у нього, в «Майстрі Маргариті», як змінюються люди, як людей зомбують, як люди втрачають людське обличчя. Сьогодні немає заборони на читання літератури будь-якою мовою, світу. Ніхто не може примушувати людину читати тих або інших авторів. Коли ми формуємо світогляд здобувачів освіти, є державна політика у сфері освіти, і вона чітко визначає, які автори, якого контексту, якого періоду рекомендується, а школа обирає ті або інші освітні програми, але є основний курс і є рекомендований, тому що питання виховання патріотичного, культурного, естетичного – тощо, це завдання держави, і ми стоїмо якраз на тому періоді, коли формується еліта потужна з громадянською активною позицією тощо. Булгаков залишається в шкільній програмі. Чи буде він далі? Це питання до тих, хто розроблятиме нові контексти курсу зарубіжної літератури. То, власне, прийматиме в тому активну участь тощо. Так ви вважаєте, що він має залишатися в курсі зарубіжної літератури? Він залишається. А він має там залишатися? Чи має він залишатися? Так, от це не після мені висновків УНП. Не мені вирішувати. Висновки УНП говорять про неможливість його перебування в громадському просторі. А в шкільній програмі він має залишатися? Український інститут не має права формувати політику у сфері освіти. Чи не треба нам переглянути нашу політику у сфері освіти щодо Булгакова? Міністерство освіти дало висновки в 2022 році, коли переглянуло шкільні програми, надало рекомендації і розробило відповідні типові програми для середньої, старшої школи тощо. І залишило Булгакова?
залишила собаче серце. Собаче серце. Не всі тексти. Не всі тексти. Які були, очевидно, в іншому тому, переліку. Тому що, типу, він антисталінський, антиросійський, антирадянський. Дивіться, питання в іншому, що шкільні програми оновлюються з певною періодичністю. Зрозуміло. І вони відповідають вимогам часу. Зрозуміло. Ми зробили з нашими редакторами, ми зробили такі собі саме огляд соцмереж, що ж про самого Булгакова, про визнання Михайла Булгакова, чи російським імперцем і українофобом, чи ні, не треба так робити. Це спричинило, звісно, палкі дискусії. То я зараз пропоную подивитися нам всім, а потім з вами обговорити. Знаки пам'яті про сатаніста Булгакова треба викинути із України. Хто хоче, може його читати. Ми маємо поважати свободу слова. Але навіщо зберігати в Україні його музей і пам'ятники? Булгаков служив дияволу і Московії, а нам потрібно слава Господу Богу і слава Україні. Ідіотська дискусія, українець Булгаков чи ні, вирішується дуже просто. Він киянин, на відміну від понаїхавшого жлоб'я, яке тільки-но переодягнувшись з дороги, відразу кинулося вимірювати черепи йому і всім іншим. Пропоную внести такий термін, як «поросійщина». Наприклад, Микола Гоголь такий. Є українцем, але зазнав значного впливу Московії. Творчість Гоголя є поросійщиною. Також імена Михайло Булгаков і Анна Ахматова та інших. Або московицький вплив. Михайло Булгаков ніколи не говорив нічого поганого ані про українську мову, ані про українську державність. А чи не варто іноді використовувати навіть таких ворогів на свою користь? Користь України, Києва, наприклад, казати і тиснути на те, що Київ і Україна є особливим місцем, де народжуються талановиті люди, бо вони мають особливу творчу силу, якої немає Москва, бо туди лише переселяються таланти. Батько Булгакова Афанасій був російським богословом, викладачем Київської духовної академії і цензором. За словами історика Геннадія Єфіменка, його прислали в Україну фактично для колоніальної діяльності. Людина не писала свої твори українською і в його творах немає поваги до української культури, на відміну від Гоголя. В курсі української літератури, до речі, Гоголь є. Булгаков ненавидів українську мову, Петлюру. Прочитайте його есе «Київ-місто». Музей не треба чіпати, хай буде. Треба тільки, щоб гіди розповідали правду про його ставлення до України. Але тільки той факт, що Булгаков був категорично проти більшовицької навали і дуже яскраво описав оті радянські реалії, тільки за це ми маємо його шанувати. Ну, як це прокоментувати, особливо якщо згадати, як він мріяв про зустріч зі Сталіном, як він мріяв від нього отримати листа саму постійно. І навіть у цей майстер Маргарита практично присвячений Сталіну. Він там Воланда малював зі Сталіна. Я би, напевно, почав би із одного з дописів, де йдеться, а нехай би в цьому музеї говорили всю правду. Так. Про Булгакова, про його період, про владу, про зрадників, про конфлікти всередині українського політику. Це теж важливо з точки зору нашого сьогодення. Бо Україна перебуває у стані війни, і ми повинні знайти вихід один для одного, як нам жити далі з нашою спадщиною, як нам осмислювати, але в першу чергу засвоїти українську історію, винести уроки з минулого, щоб вони не повторювалися в майбутньому. Тому музей Булгакова в контексті сьогоднішніх трансформацій в українському суспільстві, в період воєнного стану, це в тому числі і про відповідь на те, як ми повинні реагувати на будь-які інші зазіхання, на зазіхання тих, хто хотів би знищити пам'ятки того періоду, або, скажімо, створити якісь нові інші речі, такими, які би давали поштовх, розвиток для усвідомлення і розуміння наслідків непереосмисленого майбутнього. Я вважаю, що такий музей, він залишатиметься, очевидно, допоки він буде фінансуватися. Але разом із тим, давайте подумаємо і про те, що нам справді на мапі тільки Києва не вистачає переосмислення і багатьох інших постатей, які зробили не менший внесок у розвиток світової культури. Якщо ми вже говоримо про Булгакова як людину, яку асоціюється з різними культурами, з різними культурними пластами тощо. Скажімо, в Києві поволі, але все-таки відбувається процес деколонізації. Але в той же час деякі речі відбуваються надзвичайно повільно. Я звернув увагу, що буквально зовсім недавно у нас зник пам'ятник Щорсу.
Хоча це питання було досить давно закрите. 10 років тому розпочався і дуже швидко почав завершуватися процес Ленінопаду. Але, на превеликий жаль, тінь Ілліча, назвав би я так, чи його кепки, досі комусь мариться, і ми це бачимо на тимчасово окупованих територіях. Скажімо, питання місця народження і його ролі в історії чітко простежився для мене, наприклад, на прикладі тимчасово окупованого Мелітополя. Ми знаємо, що в цьому місті народився і Павло Судоплатов, який причетний до організації масових вбивств лідерів українського підпілля, націоналістичного Кат руху. Вибачте, оговорився за Фредом Кат Сталіна. Значить, так воно і буде. І ось вона і відповідь, розумієте? Тобто треба ставитися до цього тверезо, мудро і розуміти, що навіть наша сьогоднішня з вами дискусія, вона може бути предметом перекручувань на пропагандистських ворожих телеканалах, які спробують використати це. О, мовляв, забороняють, ой, спалюють книжки. Нічого подібного, вони не дочекаються. Але переосмислення ролі уродженця Києва Булгакова, який досить важко терзався, і тому оцей рівнобій, який був відцентровий від ідей відновлення української незалежності, від утвердження української мови, він був далекий від ідей співпраці там, чи допомоги в розвитку української духовності і культури. І, можливо, через те, що і в ХХ столітті до його творчості, яка поширювалася в тому числі і в Самвидаві, було ставлення неоднозначне. Тому що в Самвидаві було і багато інших російських текстів, міг би назвати прізвище того ж самого Сахарова, який є чистокровним росіянином, але зробив надзвичайно багато і для спроб реабілітації українських дисидентів. Ніби назвати прізвища там видатних науковців, діячів культури, мистецтва, в тому числі тих, хто опинився за кордоном, вимушено опинився за кордоном, кого зараз навпаки записують до своєї культури росіяни. Я вже не буду казати за художників, я вже не буду казати за авіаконструкторів і, звісно, не буду говорити навіть за тих, чиї могили, чиї пам'ятники, чию пам'ять вони позатирали. Могила Казиміра Малевича зникла під багатоповерхівками в центрі Москви. Не забуваємо там, скажімо, з Сумик, що не помиляється. Не забуваємо про те, що сталося з єдиним музеєм, бібліотекою української літератури в Москві. Так. Її немає. Її нема. Може, хтось мені назве хоч одну школу з українською мовою навчання чи клас на тимчасово окупованих територіях, я вже не кажу за Росію. Тому речі шовіністичного характеру я не сприймаю. Питання ґрунтовності висновків Інституту національної пам'яті я підтримую, але це питання в тому числі і професійної дискусії, без зайвих емоцій. Але треба розуміти, що ми розбудовуємо і які цінності Дивіться, для нас є на різні. Я не хочу провокувати вас, я розумію, що ви все ж таки державний службовець, і ви маєте чітко кожне слово зважувати, щоб правильно зазначив, потім це буде на пропагандистських каналах розношуватися і давати привід зайвої українофобії. Хоча я не знаю, куди ще далі, враховуючи те, що вони зараз кажуть. Мені не здається, що я взагалі-то кажучи, я виріс в російськомовному середовищі. Побільше, я навіть не в Україні народився. Слава ти Господі, не в Росії, в іншій країні народився, в Молдові. Але це була Молдова радянська, в якій була і я, власне, і в російській школі вчився, не в молдовській. У нас було викладання молдовської мови до останнього класу, потім була румунська. Але я не можу сказати, що це була для мене якась, ну, нас правильно вчили російській мові, звісно, що це російська література, все інше було факультативно. Тож для мене російська – це, можна казати, рідна мова. Я, до речі, про мову хочу трошки з вами поговорити. Один, і я для себе у свій час вирішив, цей час, до речі, для мене не став в 92-му році, коли я приїхав до Одеси вчитися, я для себе вирішив, що я українець, це буде моя країна, і я з цієї країни нікуди їхати не буду, бо я вважаю себе її членом цієї країни і громадянином. Тому що перше громадянство, окей, у мене було... був радянський паспорт. Але після радянського паспорту у мене був одразу український паспорт. Так от. І для мене це було принципове питання, хто я, ідентичність.
На жаль, не одразу я почав говорити українською, вчити українською, розуміти українську. Розуміти, то ми всі її розуміємо. Але для того, щоб розуміти, треба розуміти з великої літери. Так само і в часи того ж Булгакова був такий Скоропадський, який не знав української мови, ба більше, він навіть не народився на території України. Ну, якщо не казати на території сучасної України, він народився на території історичної України, Стародубщина. Але він для себе вирішив, що українська мова – це є визначення ідентичності. Він сам її вчив, розмовляв, погано розмовляв. До речі, це теж постійно було причиною різних жартиків з нього і тому подібне. Але тим не менш, він змушував говорити своїх офіцерів українською мовою. І потім це ще й висміював сам Булгаков. Тобто, от ми бачимо картинку. З одного боку, киянин, який взагалі ніяк не хоче чути українську мову, називає її, ну, якимось поганими словами насправді називав. Те, що тут от у нас був коментар, що він ніколи погано нічого не казав про мову. Казав. Казав, і це є свідчення. І з іншого боку, є його сучасник Скоропадський, який навпаки для себе зрозумів, що якщо я гетьман України, то я маю знати українську. Скажу вам навіть більше. Гетьман Скоропадський зробив надзвичайно багато і для створення, і зміцнення Академії наук. І не забуваємо і про постать Володимира Вернадського, секретаря Агатангела Кримського, який за різними даними володів ледь не 100 мовами, був талановитим письменником, поетом, перекладачем. На превеликий жаль, загинув 42-го року взимку у Кустанайській в'язниці. Я досліджував його творчість, я був знайомий з його названим сином. Останні роки життя Микола Левченко провів у Миколаєві. Ми з ним приятелювали, так сталося в моєму житті. Але Скоропадський стояв і у витоках українського правопису і директив, які визначали обов'язковість застосування державними службовцями, звичайно, військовими, використання української мови в освітньому процесі, в релігії. Ми говоримо про відновлення, відродження української помісної церкви українською, єдиною українською мовою. Ви знаєте, про Скоропадського я згадував і в перші роки перебування на своїй посаді, коли у нас справді були десятки зареєстрованих фактів порушення мовного закону депутатами Одеської міської ради, Миколаївської міської ради, Харківської міської ради. Ну і цей перелік був занадто широкий і занадто довгий. Але питання ідентичності, яку ви зачепили, і про яку ми справді зараз починаємо говорити більше, а це не про речі, які пов'язані тільки з вузьким сегментом науки там, чи галузі знань. Ми говоримо про ту ж самість, ми говоримо про внутрішні відчуття, про гідність, про самоповагу і до повагу до національних інтересів, до свого народу, до своєї нації, звичайно, до підтримки нашої боротьби. Але не забуваємо і про те, що питання ідентичності – це і питання місця народження, але й питання свого внутрішнього переконання. Тобто недостатньо просто народитися десь? Багаторічний призер Кубку Стенлі НХЛ Уейн Грецькі народився на Берестейщині. І дякуючи фільму мого великого приятеля Володимира Мули, присвяченому українцям, які здобули висоти у Канаді, в тому числі після Другої світової війни в Національній хокейній лізі, стали володарями Кубку Стенлі, здобули неймовірних висот і зараз підтримують Україну, допомагають і організаційно, і фінансово, і політично, в тому числі, якраз говорить про те, що питання ідентичності – це те, що з молоком матері, і воно нікуди насправді не поділося. І те, що ви в дитинстві чули, очевидно, російську мову, спілкувалися нею, жодним чином не завадило вам опанувати і непогано володіти українською мовою. Мама українка. Мама українка. Але вона якраз із тих українців, з українського села, приїхала вчитися до Одеси, і раптом зрозуміла, що якщо ти говориш українською мовою, то ти з села, то ти не можеш вчитися в медичному інституті. От, власне, про поділ громадян України у 20 столітті на міських і сільських, на російськомовних, україномовних, він доволі активно простежувався і позначився на двомовності, яка насправді є шкідливою. І про це говорять
І у висновках Конституційного суду, судді Конституційного суду України від 21-го року. Але все, що стосується питання української культури ідентичності, це якраз і є у той важливий компонент, в конкретному випадку з молоком матері, а в іншому випадку це і самовідчуття, усвідомлення, розуміння. І це справді так. Тому жодним чином не можна порівнювати Скоропадського із Булгаковим. Це абсолютно різні всесвіти, різні планети. Але в той же час вони були сучасниками. Світоглядні планети, насправді. Світоглядні. І в наш час ми можемо знайти і опонентів, які там за поребрика, вибачте, але продовжують критикувати. А ще буквально 10-15 років тому вони тут ставали лауреатами державних премій, отримували державні нагороди. Хтось став артистом, хтось навіть став народними артистками і артистами. Так, так, є. Але на превелике жаль. Слухайте, а знаєте, що я помітив в Фейсбуці, от спостерігаючи за всіми цими сварками, стосовно Булгакова, навколо Булгакова, Булгакова захищають, як правило, зазвичай, російською мовою. Ну, тобто люди дописують на захист Булгакова, вони пишуть свої пости російською. Буває, звісно, винятки, коли там українською хтось пише, але ти розумієш, якщо він пише українською, він же тоді, виявляється, читав того Булгакова, він є, напевно, його фанатом. Я трошки знайомий з творчістю Булгакова, я не є його фанатом, і я чітко розумію, наскільки там є приспособленчество, кон'юнктурщини і тому подібне. І кожен його роман, він якраз про це. От він перебуває у Києві, пише п'єса «Дні Турбіних», роман «Біла гвардія». Він потім намагається приїхати до Москви, у нього з'являється от, в кінці його життя там «Майстер Маргарита», а потім з'являється «Рокові яйця», напевно, ви читали цей дивний твір. Потім у нього з'являється, звісно, «Собаче серце». Тобто у нього є зміни певні, і людина намагалася не знайти свій творчий шлях, мені здається, а пристосуватися до життя. Я не правий? Ви знаєте, коли ви говорите про пристосуванців, мені згадується відразу його персонаж Шаріков. Так. Ви знаєте, Булгакова то переосмислюють, але образ Шарікова, який, на превеликий жаль, присутній і на місцевому рівні, і серед тих, хто, очевидно, хотів би пристати до якоїсь професійної дискусії, він все одно залишається. Це і про пристосуванство, це і про штучність, це і про химерію, це, звичайно, і про ту велику тінь від попередніх тоталітарних імперських часів, яка і досі заважає іншим розібратися із самим собою, із своїм самовизначенням і розпочати велику роботу над помилками і рухатися вперед. Я це пам'ятаю, коли у нас набували чинності нові статті мовного закону, і справді було складно дібрати вагомих аргументів, переконати людей на вулиці, в громадському транспорті, в сфері обслуговування, на телебаченні, тих, хто займався продакшеном, випускав серіали, фільми, чиновників, які відповідали за прийняття чи то державних рішень, чи рішень місцевого рівня, з тим, щоб вони почали спілкуватися українською мовою у визначених законом сферах життя. Але я прекрасно розумію, що мовний закон – це один із показників того, а що ж усередині цієї людини, що з її освітою, що з її ідентичністю, що з її інтелігентською позицією, чи є вона насправді чи ні. Але розумію, що той реєстр корупціонерів, про який ми періодично чуємо, в політиці, в економіці, в обороні, в закупівлях, в питаннях, пов'язаних з трансформацією нашого суспільства, я розумію, що питання мови – це якраз і є отією скринькою, яка відкрила безліч інших проблем, які нам справді треба долати і бороти. І нам не потрібно, щоб кожного разу про це нам нагадували, скажімо, наші західні партнери, коли говорять про важливість подолання корупції. Корупція є не тільки в економічному плані, не тільки в безпековому плані, але корупція стосується і якості прийнятих рішень, а також лідерства у своїй відповідальній позиції. І тому питання літератури, і дуже добре, що українці обговорюють, тому що ми є нацією, яка читає. Так. У місті Києві тільки з початку цього року відкрили безліч книгарень. Вони відкриваються зараз у Харкові і на презентації книги Жадана «Аншлаг». Відкрилася книгарня в Одесі, в Миколаєві. Буквально сьогодні переіменували декілька пам'ятників, які стояли десятиліттями,
І вони нагадували і про імперський час, але в той же час вони не були перекладені українською мовою. Сьогодні у Херсоні під ракетними обстрілами, але очільник області затвердив оновлену обласну мовну програму, яка дає величезні можливості і потенціал для розвитку і культури, і духовності, і освіти в різних сферах суспільного життя. Як мовний омбудсмен, я з таким постійно стикаюся тут в Києві. Я з дитиною своєю малою виходжу гуляти на майданчик, і навколо мене багато батьків і своїми дітьми розмовляють російською мовою. І в мене виникає питання: невже ти такий ворог власній дитині? Чи твоя дитина буде рости в Україні, а ти їй з самого початку прививаєш знання мови, яка насправді не потрібна в Україні? Я думаю, що це риторичне запитання. Я був свідком різних ситуацій, коли діти просили своїх батьків спілкуватися з ними українською мовою. Ну, це ж, напевно, дорослі діти. Це ровесники моєї дочки, які 10 років. Я був свідком, коли діти грали в українців, і вони воювали за себе проти росіян, які окупували Україну. І таку гру я бачив у Миколаєві і в 22-му, і в 23-му роках. Я бачив інші приклади, коли батьки спілкуються з дітьми українською, коли діти спілкуються українською, і це можна побачити і в Києві, і не тільки на майданчиках, кінотеатрах, дитячих кафе, бібліотеках, у книгарнях. Ви подивіться, скільки у книгарнях зараз молодь. Я шукаю очі своїх земляків, які приїхали, скажімо, з Миколаєва, але я розумію, що в Миколаєві є свої книгарні, і ця мережа розширюється, вона збільшується. І справді на полицях окремих книгарень ви навіть не знайдете російську книгу, книгу російської мови, тому що немає на неї попиту. Скажу навіть більше, я сьогодні був на зустрічі з видавцями, які в тому числі спілкуються з книжковим ринком на Петрівці. І я запитав у них, коли до вас останній раз приходили і цікавилися книгою Булгакова? Ми не пам'ятаємо. Це якраз відповідь на те, що час змінюється. А комусь хочеться про це говорити. Автори змінюються, пріоритети змінюються, країна змінилася. І ми стоїмо на цьому твердо і рішуче. Тому ми повинні давати дітям нашим відповідь. Ми повинні давати їм впевненість, ми повинні давати їм слово рішучості, мудрості і сили. Тому що українська мова – це наша державна мова. Вона звучить і в Конституції, вона звучить і на вулиці, вона звучить і в церкві, і в нашому етері, і будь-де. Моя дитина, яка тільки 2,5 років, перше слово було після «мамо», «тату», знаєте яке? «Дякую». Це дуже дивно для мене, але дякую. І найкраще вона вимовляє саме це. Дякую. Дякую, тато. Просто дякую для початку. Дякую, він дякує, він постійно дякує. Що він не робив, бо він дякує. Але, і це дуже головне, я чому сказав про те, що чую на майданчику, це ж треба, напевно, впливати на цих людей. От має бути якась програма роботи з батьками. Ну, тобто, треба, напевно, їм пояснювати, що вони насправді, спілкуючись зі своєю дитиною російською мовою, нічого доброго для дитини не роблять. Ось в чому проблема. От я, який міг би спілкуватися в побуті російською, так не роблю. Це, напевно, має бути окремою програмою, в тому числі і державною програмою, тому що це важливо. Ми таким чином формуємо нове покоління українців. Сподіваємося, що воно буде жити вже не під час війни. Дякую вам. Тарас Кремінь, уповноважений захисту державної мови, зараз був в нашій студії. Це 90 хвилин, в яких ми дізнаємося, які ж події впливали на нас вчора, сьогодні і будуть впливати завтра. Такі рішення, коли ми переосмислюємо різні історичні постаті, навіть якщо вони народилися в Києві, не обов'язково, що вони є українцями. Може бути зовсім навпаки. Переосмислюйте, ставте питання, розвивайте в собі критичне мислення. Дякую, до побачення.